Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. В той час приступили до Ісуса садукеї, що кажуть, ніби немає воскресіння, і спитали Його: «Учителю, Мойсей сказав, коли хто вмре бездітним, нехай брат його одружиться з його жінкою і дасть потомство братові своєму. Було в нас 7 братів. Перший, одружившись, умер, не маючи потомства, і зоставив свою жінку братові своєму. Так само і другий, і третій, аж до 7-го, нарешті після всіх померла й жінка. У воскресінні, отже, котрого з 7 буде жінка? Всі бо мали її». Ісус у відповідь сказав їм: «Помиляєтеся, бо не знаєте ні Писання, ні Божої сили. У воскресінні не женяться і не виходять заміж, але будуть як ангели на небі. А щодо воскресіння мертвих, то хіба ви не читали Слова Божого, яке вам каже: «Я є Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, Бог не мертвих, але живих». А чувши це, народ дивувався його навчанню. Є цікавим середовище, в якому живе Ісус. Коли часом думаємо, що в Палестині, в Святій Землі, була одна єдина релігія, тобто одна єдина віра, і всі однозгідно, єдиним серцем, єдиними устами славили Бога, то бачимо в Євангеліях, що навіть вибраний народ також часом був у собі поділений. Не означає, що були ворогами, але були поділені у тлумаченні Писання. Бачимо різні верстви тих, котрі пропагують свій спосіб або свою духовість. Бачимо, неначе окремою групою є ті, хто служить у святині, священники. Бачимо, ще інша група – це є фарисеї. Ще інша група є, іншою групою є книжники. Сьогодні чуємо про садукеїв, але були ще і зелоти. Кожна з цих груп мала неначе свою духовість. Вірили в того самого єдиного Бога, але кожен ішов своїм шляхом. Сьогодні чуємо в цьому запитанні садукеїв, запитанні про воскресіння. Насправді важке запитання, тому що Ісус воскресив і дочку Яїра, і воскресив також юнака, вдовиці з Наїну. Воскресить пізніше ще Лазаря. Сам говорить, що він є воскресінням. А отже, слово «воскресіння» будило таке велике зацікавлення у цих різних групах. Якщо інші задавали запитання страху втратити їхню владу, як ми це чули попередні дні, тому що мали з цього користь, фарисеї, садукеї були радше такою духовною групою, яка роздумувала над певними правдами і певні правди висміювала. І однією з таких правд було воскресіння. Яке воскресіння може бути? І подаючи цей такий приклад 7 братів і цього звичаю, який панував на той час, традиція вибраного народу, що коли помер брат, хай наступний брат одружиться, щоб дати потомство своєму братові, тобто щоб не пропало марно його ім'я. І є цікаво, що садукеї, чуючи про Царство Боже, замість того, щоб вслухатися в слова Ісуса, що це є духовна дійсність, це не є щось матеріальне, тобто це не є якесь будувати царство на взір царя Давида, де буде місто самих досконалих і самих вибраних. Але це є місто, до якого є покликані всі, особливо ті, хто були далеко, ті, хто не відразу відповіли Богові на його покликання. Тому садукеї висміювали таке навчання про воскресіння. Але Ісус навіть і їм закидає їхні помилки. Якщо перші боялися, що втратять користь, владу, цим показує, що взагалі не читаєте Писання. Або обираєте тільки ті частини зі Святого Письма, які є вам зручні, які є корисні,
а інші книги писання Старого Завіту відкидаєте. Та й навіть ті, котрі обрали, наприклад, книгу Виходу, не читаючи книгу Второзаконня, обравши книгу Виходу, навіть там Бог об'являє себе як Бог життя. А отже, навіть читаючи вибірково книги, все рівно залишаються у їхній неправді. Господи Ісусе, допоможи нам бути однозгідними у поклонінні Твоєму імені. Допоможи нам з вірою і в надії будувати єдність церковної спільноти, спільноти, яка є заснована на Твоєму Слові і Твоїм Словом. Допоможи нам знати, що Ти є Бог життя, кличеш нас до життя, Ти є воскресінням, і Ти нас воскресив через смерть для гріха. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.